3 червня міська влада інформує про події, які відбулися на цьому тижні та які плануються на наступний. Тиждень розпочався з оперативної наради міського голови з керівниками підприємств. Основними питаннями, що обговорювалися на нараді, стали інвестиційна привабливість міста та створення умов для залучення нових інвесторів, підготовка комунального підприємства «Жовтоводськтепломережа» до нового опалювального сезону, підвищення тарифів на водопостачання для жителів міста, припинення роботи комбінату шкільного харчування щодо забезпечення учнів навчальних закладів міста харчуванням з нового навчального року та відлов бродячих тварин і робота міської влади у цьому напрямі. 31 травня міський голова разом з секретарем міської ради на запрошення народного депутата Дубініна Олександра Івановича взяли участь у нараді Верховної Ради України з питань соціально-економічного розвитку території, бюджетно-податкової реформи та конституційної реформи в контексті децентралізації. Також у ході наради піднімалося питання щодо недофінансування державної цільової програми з радіаційного та соціального захисту населення міста Жовті Води. 1 червня – Міжнародний день захисту дітей, який приніс у наше місто різноманітну кількість заходів та емоцій. Цей день вся громада міста розпочала з відкриття меморіальних дошок у НВК номер 6 «Перспектива» справжнім патріотам, героям АТО Максиму Пашедіну та Олегу Матлаку. Далі День захисту дітей продовжився переглядом дитячої казки у Палаці культури. А у Парку Слави з 13-ї години на маленьких жителів міста чекала інтерактивна гра «Супердіти» від святкової агенції Альони Винник за підтримки виконавчого комітету Жовтоводської міської ради. Весь час свято супроводжували виступи колективів художньої самодіяльності нашого міста. До Дня захисту дітей Жовтоводським міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді було організовано та проведено соціальну акцію. Партнерами даного заходу стали Міжнародний благодійний фонд освітніх технологій, міська організація «Афган» та багаторічний партнер благодійний фонд «Герда» імені Ганни Смольської. Соціальна акція, в якій прийняло участь 100 дітей, пройшла з метою здійснення підтримки прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу та сімей, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Також 1 червня представники виконавчого комітету Жовтоводської міської ради на чолі з міським головою зустрічалися з депутатами Дніпропетровської обласної ради з питань додаткового фінансування проєктів міста з обласного бюджету. 2 червня розпочалося з закінчення реконструкції покриття п'ятиповерхового будинку по вулиці Франка, 38. Крівля завершена товариством з обмеженою відповідальністю «Атом-Інвестбуд», яке виграло тендер на «Прозоро» та після закінчення робіт змогло зекономити бюджетних коштів більше ніж 21 тисяча гривень. По факту розтрати 30 березня цього року на підприємство, яке розпочинало будівельні роботи, а саме Дніпродзержинська компанія «Джерело вода тепло», розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 191 Кримінального кодексу України на суму розтрати більше ніж 39 тисяч гривень. Також за кошти місцевого бюджету проведено капітальний ремонт покрівлі по вулиці Богуна, 2 та Франка, 36. Проведено капітальний ремонт ліфтів та ремонт внутрішньобудинкових мереж водопостачання та водовідведення. 2 червня представники виконавчого комітету Жовтоводської міської ради в рамках соціальної акції «Привіт, малюк» завітали з подарунками та привітаннями до пологового будинку для привітання молодої мами Юлії Зозулі та її новонародженого хлопчика Матвія, який з'явився на світ 1 червня, у День захисту дітей. Ще раз вітаємо батьків з народженням синочка. 3 червня
запам'яталося жителям міста відкриттям літньої оздоровчої кампанії. Відпочивати у місцевих таборах буде 381 дитина. Розпочинають оздоровчу кампанію в нашому місті 5 таборів. Це табори на базі гуманітарної гімназії імені Лесі Українки, середньої школи номер 3, НВК «Дивосвіт», НВК «Родина» та на базі спеціалізованої школи. Тривалість змін – 18 днів. Вартість путівки залежатиме від часу, до якого ваша дитина перебуватиме у таборі. Якщо дитина залишається до 14-ї години, вартість путівки – 447 гривень. Якщо до 17-ї години – 560. Тож потурбуйтеся про відпочинок ваших дітей. Та звертайтеся за придбанням путівок до відділу освіти або до профспілкових організацій вашого підприємства. 6 по 8 червня на базі ліцею природничо-наукового навчання для учнів 10 класу відбудеться тренінг з навчання фандрейзингу – процесу залучення міжнародної фінансової та технічної допомоги. Організатором даного проєкту виступає виконавчий комітет Жовтоводської міської ради. В якості тренерів залучені відповідні фахівці виконавчого комітету, викладачі Інституту підприємництва «Стратегія» та експерти громадських об'єднань. Також 6 червня планується розпочати роботи по капітальному ремонту 3 доріг на умовах співфінансування з обласним бюджетом. Нагадуємо, що з 8 червня розпочинається прийом міським головою жителів міста. Попередній запис проходитиме 6 червня з 9 до 10 години. Сам прийом відбудеться 8 червня з 16 до 18 години. З графіком прийому міським головою ви можете ознайомитися на офіційному сайті виконавчого комітету Жовтоводської міської ради. Також нагадуємо, що з 1 червня оголошено конкурс на заміщення вакантних посад директорів 2 комунальних підприємств. Це комунальне підприємство «Чисте місто» та комунальне підприємство «Жовтоводськ тепломережа». Також управлінням житлово-комунального господарства Жовтоводської міської ради оголошено конкурс на заміщення 4 вакантних посад. Начальника відділу комунальної власності та земельних відносин управління житлово-комунального господарства, 2 посади головних спеціалістів та посада заступника начальника головного інженера управління житлово-комунального господарства. Тож запрошуємо всіх бажаючих прийняти участь у конкурсі. За додатковою інформацією можна звертатися до управління житлово-комунального господарства та виконавчого комітету Жовтоводської міської ради.